У ЗСУ тактичні успіхи поблизу міста Оріхів, повідомляють в Інституті вивчення війни. Позиції армії Росії там знищують переважно вночі, дозволяє західна оптика і техніка. Під Токмаком росіяни розгортають додаткові польові шпиталі для своїх військових, а деякі підрозділи російської армії нібито залишають позиції на запорізькому напрямку за наказом командування. Чи прорвали ЗСУ лінію оборони росіян під Оріховом, розбираємося в цьому відео. ЗСУ на заході Запорізької області досягли локальних успіхів під час контратак на південний захід та південний схід від Оріхова. На це вказують геолокаційні кадри від 10 червня. Такі дані публікує Інститут вивчення війни, проте офіційного підтвердження від Генштабу наразі немає. У той же час свідчень про тактичні локальні успіхи чимало, і не тільки поблизу Оріхова. Різна інформація, в тому числі і з карти, які публікуються, в тому числі і свідчення на місці, де є наші продвіження. Вони є не тільки в районі Оріхова, в сторону Токмака, виходить, там є небольшое углубление в оборону російської армії, или, якщо хотите, к северу от Токмака. Оно також є в районі Большой Новоселки, це виходить чуть восточнее, і в районі Васильівки, в Васильівському районі. Тобто в трьох містах є вклинення української армії в рамках контрнаступательні дії Запорізької області. Однак росіяни з усіх сил намагаються приховати навіть найменші успіхи ЗСУ. При цьому самі пішли у оборону. Але відео розбитих позицій армії Росії все частіше з'являються в мережі. Все, що від вас залишилось, от це вже наші бійці. І нерви, мабуть, не у всіх витримують. Почастішили випадки втечі з позицій. Багато хто здається в полон. Откуда? Урал. А в батальйоні російської армії «Аланія» заявили, що отримали наказ відійти із Запорізького фронту. Фантазер, да, когда мы еще вернемся сюда. Но мы видели, что Херсон — это исконно русский город, да, мы навсегда, мы это увидели уже. Чем больше таких вот реляций, мы сюда вернемся, то, ну, шанс уже вернуться, ну, 0,0. Да, есть видеоматериалы, правда, без верификации, какое подразделение, где они просто убегают гуськом, там, 20-30 человек. Убігати з своїх позицій вглуб. У ніч на п'ятницю українська армія продовжила наступ у Запорізькій області в районі Оріхова, пишуть російські військові кореспонденти та Z-канали. ЗСУ зайняли кілька позицій у напрямку Оріхів-Токмак. Ситуація насправді серйозна, пише телеграм-канал «Варгонза» Z-пропагандиста Семена Пегова. За даними Z-військора Олександра Коца, ЗСУ зайшли до села Лобкове. Z-телеграм-канал «Військори російської весни» пише, що ЗСУ почали окопуватися на околицях Лобкового. У Генштабі про нічний наступ не повідомляють. ЗСУ діє зараз переважно вночі, дозволяє західна оптика. Російські воєнкори, вони жалуються, я кажу, що українці чаще всього наступають на запорозьке направлення вночі. Максимально ночью, для того, чтобы максимально использовать преимущества западной ночной оптики, которой очень-очень мало у Российской Федерации. Поэтому я думаю, что в ближайшее время мы увидим какие-то продвижения наши официальные. Це населені пункти, оголошені, які освобождені. Найбільше росіяни бояться наступу ЗСУ на Токмак. Z-воєнкори у своїх телеграм-каналах пишуть, що захоплення Токмака різко сковує простір для маневру російської армії. Неможливо буде утримати купу напрямків. А це дозволяє ЗСУ бити далі у будь-якому напрямку. І визнають, ситуація стане патовою. Жителі Токмака кажуть, поки в місті тихо. І очікують на обстріл росіян при наближенні ЗСУ. Тут були слухи, подошли там к лінії за 30 кілометрів. Під Токмаком розгортають додаткові польові шпиталі поранених російських військових стільки, що розміщувати більше нема де. Колаборанти вже звозять туди продукти та медикаменти. Для госпіталя, який зараз буде розвернутий возле Токмака, для наших ранених захисників. Тому що парні наші все прибувають і прибувають, місць нет. От на новій локації їх будуть приймати і лічити. Усі сили росіяни зараз кинули на запорізький напрямок фронту, щоб запобігти загрозі контрнаступу Збройних сил України, кажуть експерти. Слухав про те, що зараз проводяться резерви, в тому числі і в сторону Васильівки, і в сторону Большої Новоселки, ну, щоб відреагувати на
возможные прорывы украинской армии. То есть если будут какие-то нанесены серьезные поражения российским частям, то их отвод на другие позиции совершенно не исключается. Ну и даже вероятнее всего он будет возможен. Тим часом уже з'явилося повідомлення про звільнені від армії Росії українські села. На Донеччині українські прапори знов піднялися у селі Благодатне. Експерти припускають, що наступної неділі такі факти Генштаб може опублікувати і з Запорізької області. Заступник міністра оборони України Ганна Малєр заявила, командування ЗСУ повідомлятиме про звільнення населених пунктів тільки після того, як військові там закріплюватимуться. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.